Штучне водосховище Клибанбик існує понад півсотні років. Його створили для потреб колишніх колгоспів. Та нині тут зруйновано аварійний водозлив. А система, що регулює відтік води, не працює. У разі сильної зливи чи снігопаду гребля може не витримати. Якщо весь об'єм прудов, которые идут по двум водоразделам от Водяного и от Архангельского, это 10 прудов, может объем воды прибавить 10-15 миллионов к теперешним 23, то есть под 40 миллионов, то весь этот поток воды пострадает от этого Иванополя, Константиновка, Дружковка, Краматорск и Славянск. У селі Ілінівка згадують, були часи, коли дамба справно працювала, та й тоді рясні опади спричиняли повені. Був такий примір у 87-му або 88-му році, коли були великі осадки зимою снігу, і коли це все почало таяти, і почали проривати плотини, звісно, така загроза є, тому що зверху Клибанбика є ще десь 5, порядка 5 ставків, якщо вони почнуть проривати, то, в принципі, звісно, така загроза існує. У разі прориву дамби по південних околицях Краматорської старій частині міста доведеться плавати на човнах, попереджають у місцевому відділі цивільного захисту. По розрахунках, які у нас маються, при прориві дамби водохранилища вода може достигти самого южного поселка Краматорска, Малотарановки, где-то за 9 часов, ну и в старой части города, там, по-моему, 13,5 часов. На ремонт водосховища потрібно майже 50 мільйонів гривень, та грошей немає. Шукатимуть кошти відразу в двох цільових програмах – державній і обласній. Одна із них – це програма відновлення сходу України. І зараз відновлюється програма розчистки річок, і там також є аварійні споруди, відновлення ГТС. Також пропозиції наші направлені туди. За словами посадовця, крім Клибанбикської, в області існує ще дві аварійні дамби. В обласному департаменті цивільного захисту нас запевнили, при протіканні гідротехнічних споруд лататимуть їх мішками з піском. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».